Це було давно. На початку 30-х років 20-го століття. У краю, що спливав молоком та медом, вмерла людина. Вмерла від голоду. Могла бути стара людина, в якої за плечима було нелегке, покраєне війнами та злигоднями життя. І вона сподівалася дожити його в затишку та спокої, бавлячи онуків. Це також могла бути доросла людина, заклопотана традиційним. Щось посадити, щось збудувати, вигодувати дітей. Це могла бути людина юна, що переймалася майбутнім, щастям, коханням, успіхом. А може це була дитина, яка щойно робила перші кроки, перші спроби збагнути світ. Але одного дня ця людина померла. Статистика, підсумкову графу якої навряд чи коли буде заповнено, каже, що ця людина померла чи то 7, чи то 10 мільйонів разів, а може й більше. Але я не причетний до загибелі цієї невідомої мені людини. Ми всі не причетні. Вона загинула і не лишила потомства. Отже, спадкоємців серед нас немає. Нікому оплакувати, нікому хотіти помсти, нікому вимагати справедливості, нікому пам'ятати. Але чомусь не вдається сховатися за цими словами і не думати. Смерть від голоду настає, коли людина втратила 30-40% своєї ваги. Граничним терміном голодування вважають 65-70 днів для дорослої людини. Діти вмирають значно раніше. Свідчення на фотографіях і кіноплівці скупі, але вони є. Можна відвернутися від поглядів приречених. Бо коли зупинишся поглядом, починаєш впізнавати. Ці самі обличчя ти бачиш щодня. Лише не такі смертельно змарнілі. І з'являється відчуття, що ще трохи і на якійсь порепаній світлині побачиш себе. Поклик крові? Хто зна? Пам'ять? Так. Попри заборону будь-якої згадки на цілі десятиліття, пам'ять про них жила. У недомовлених словах, у переляці, що майнув у погляді твого діда чи матері. І живе зараз. І всі заборони начебто знято. Ми розповіли про Голодомор собі. Спробували розповісти іншим, але для більшості з нас великий голод залишається не більш ніж історичним фактом, що помалу відпливає у сутінки минулого, і емоції згасають непробудженими. Тож навіщо будити їх? Це було давно, на початку 30-х років 20-го століття. У краю, що спливав молоком та медом, вмерла людина. Вмерла від голоду. І спеці витягли. І це вона фото вже нарубане. Піч валяли. Знають, що є хліб, а не моє. Вони жили поряд з цією людиною. Вони вмирали разом із нею. Просто до них доля була ласкавішою. Героєм фільму жоден із наших героїв бути не хотів. Саме слово «герой» їх лякає. Але ми не залишили цим старим людям вибору. Бо тільки через них можемо спробувати пробити стіну часу. А час, він, як відомо, невблаганний. І живих свідків великого голоду дедалі менше. Ми, діти, не все розуміли. У мене менша сестричка Марійка була. Так. Але ми не все розуміли, що воно робиться. Тільки бачили, що батько зажурений, а мати плаче. Бачимо це і в сусідів таке. Бачимо і в других сусідів теж таке. Журба, якась журба, щось таке не те. Щось мучить наших батьків. Голод, тобто повне голодування, коли організм людини не отримує нічого, окрім води, призводить до того, що він починає споживати сам себе. Спочатку витрачається жирова тканина, потім білок м'язів, глікоген м'язів, глікоген печінки. Водночас знижується інтенсивність обміну речовин.
Звичайно, хто не голодував, тому це важко, важко зрозуміти, хто не голодував. Мені довелося бути пухлим і в 33-му році, і в 43-му році у таборі, німецькому таборі, і в 47-му році. Я знаю, що це таке, коли все твоє єство кричить бажанням знайти щось поїсти. Щось поїсти, звичайно. Появляється такий момент, коли вже, здається, і їсти не хочеться, тому що світ стає байдужим. За якихось 10 залишком років, перед тим, як в очі малому Грицеві заглянула голодна смерть, вона вже гуляла цією землею. Комісари вже забирали тут хліб, вимахуючи маузером. Вони брали заручників по одному від 5 хат. Не віддасте хліба – розстріляємо. Віддавали спочатку Москві та Петрограду, потім охопленому голодом по Волжі. Віддавали, а потім вмирали самі, виснажені. 1,5 мільйона. З 3 немовлят лишалося 1. Але першого голоду, який струсунув Україною на початку 20-х, наш герой не зазнав. Доба війни всіх проти всіх для нього лише спогади старших. Діда, Карпа Гуртового, і його великої 10 дітей козацької родини. 6 карпових синів поглинуло віхола громадянської. І батька також на розстріл тоді брали, оскільки різні групи забігали у село. Батько махнув у дворі, діда Карпа зупинявся, 2 доби стояв. Так, дід пишався, що батько Махно питав у нього, а що б воно, як би побудувати державу? Що зробити, щоб селянам добре жилося? Так, оскільки задумка була селянську республіку побудувати. У перші 2-3 дні виникає сильне почуття голоду. Різко зростає апетит. Інколи з'являється нудота, запаморочення, головний біль, судоми у шлунку. Помітно загострюється чутливість до запахів. Якщо води вдосталь, зростає слиновиділення. У перші кілька діб маса тіла людини зменшується в середньому на кілограм щодня. Потім щодобові втрати ваги зменшуються. А ось колективізація Григорію Олександровичу запам'яталася добре. Чого лише не вигадували більшовики, щоб переробити розбещених НЕПом вільних хліборобів. Врешті у листопаді 29-го в Кремлі вирішують. Настав час для кардинальної ревізії гасла «Землю селянам», від якого так і тхне есерівською контрою. Чомусь говорять, коли говорять про колективізацію, не згадують оцього слова «СОЗ». Це спільний обробіток землі. І у нашому селі організовували не колгосп, а СОЗ. Батько в СОЗі, мати в СОЗі, діти бродять по дорозі, руки вгору, ноги в річку, виконують п'ятирічку. По цілій Україні колективізація виглядала приблизно однаково. Все, що було твоїм, в одну мить стало нічиїм. Ти більше не був господарем. Ти отримав нового пана – державу робітників і селян. І ось цей пан з моралью босяка повинен був подбати про тебе. Я пам'ятаю, мати плакала. Мати плакала. Мати особливо не хотіла вона віддати корову. Так, одну корову то віддали, а коли другу забирали, мати ніяк не хотіла віддати. Мати тримала то за налегеч її і просила, та що ж ви робите, у мене ж діти малі. Та що ж ви робите? Тож остання надія, остання опора. Що ви робите? Але тих людей не можна було ублагати. Не за совість, то за страх. Почалася кампанія з розкуркулення. Влада нацьковувала сільський люмпен на заможніших. Куркулів розбили на 3 категорії. Перша – контрреволюціонери, які коли-небудь насмілилися повернути зброю проти червоної влади. В Україні це чи не половина сільського населення, що так чи інак брало участь в повстанському русі доби військового комунізму. Інша категорія – зачаяні куркулі, які активно не опиралися, але вважалися експлуататорами. Для цих негайний арешт і виселення в Сибір чи Казахстан. Третя категорія – лояльні до влади куркулі, їх мали виселяти на цілинні землі. Вже за перший квартал 1930-го в Україні 62 тисячі сімей було розкуркулено. Мого дідуся Карпа тяжко низами прийшли
розкуркулили. Дід пишався тим, що він козацького роду, пишався тим, що його предок – козацький полковник Самарської Паланки. І раптом приходять, хата у діда велика, так, у діда було десь з 15 коней, так, це ж родина велика, 10 гектарів землі, це потрібно її обробити, це ж своїми руками. Прийшли і сказали, дозволили одягнутися і вийти з двору. Він одягнув кожуха, так, і пішли з двору, з банці. Оці люди, що харчали на землі, отож тих вони куркудями зробили. Так вони ж день і ніч робили. Володід веде воли на снопів гарбу, а баба прив'яже делицю, іде ззаду, веде. Це в'я від діти, що було. Найлегше зносять відсутність їжі люди похилого віку. Їх рятує сповільнений обмін речовин. Натомість у дітей та підлітків він інтенсивніший за середній на 15-20% і досягає 1,15 кілокалорій на годину на кожен кілограм маси тіла. Тому першими помирають хлопчики, потім молоді чоловіки, за ними дівчатка і жінки. Якщо, звісно, не втрутяться сторонні фактори – важка праця, хвороби, холод. Навіщо будити емоції, вкотре повертаючись до цієї страшної історії? Але залишається питання – хто і що спричинили голод? Чому він набув масштабів національної катастрофи? Чи був це геноцид, чи ні? Все це важливо, без сумніву. Але головне – мільйони людей, нормальних, повноцінних людей, пішли з життя в муках. Їх убито голодом. Чому вони дозволили себе убити? Чи часто ви знаходили поняття голодних бунтів під час голодомору? Я можу назвати інші приклади, але частота голодних бунтів на таку велику кількість населення практично була нівельована. І тоді виникає абсолютно дивне запитання. Тебе хочуть вбити, тобі не дають їжі, а ти мовчиш. Що з тобою відбувається? Люди втрачали наче ідею. Дивно звучить, ідею життя. Не просто біологічного виживання, а саме ідею життя. Власне, для чого то все? І все зводилося лише до окремо взятої родини. От щоб вижив Іванчик, щоб вижила Оксанка. Чим врятувалися сердешні? Про це довелося спитати не одного очевидця. А потім слухати щось притаманне радше хворобливій уяві творців кінострічок на тему «Чи буває життя після апокаліпсису?». Там картопля померзла, і оці картопляні коржики, так, зверху біленьке, а під спотом чорне. Ці коржики були нам за цукерки. Це був порятунок. Пам'ятаю, як тільки весна почалася, як висипали всі ховрахів виливати. Так. А це за нашим городом. Ми з краю села жили, за нашим городом. Там людей було, маса людей, десь може півтори сотні. І то намагалися на візочку привезти води і вилити того ховраха, його ж треба було зловити. Так. Але як зловиш ховраха, то вдома уже чудовий, пахучий суп. Зовнішнім виявом голодування стає впертий пошук їжі, часто пов'язаний з подоланням дуже значних перепон. Збільшується тонус м'язів шлунка і кишок. Виникає так звана голодна перистальтика, коли шлунок починає скорочуватися впродовж 15-20 хвилин через кожні 1,5-2 години. Зменшується вміст поживних речовин у крові. Медики назвали це явище голодною кров'ю. Кажуть, що фізична мука тамує душевний біль. Бо чим іще пояснити, що ті, хто вижив, зберегли здоровий глузд, а не збожеволіли, спостерігаючи загибель найближчих та найрідніших.
почуття, оті почуття, які були до батьків, до всіх, до родини, вони, звичайно, притупилися. Головне, що дзвеніло в ушах, у голові весь час, у всьому єстві людини. Це оте бажання, де знайти, де що в рот узяти, де що пожувати, де що з'їсти. Так. І тому шукали. Так. То трава грицики, ото була така трава, то лобода, то ще щось таке. Так. То гнилички якісь, то десь якихось згорнули кілька зерняток. Тому що одне у людині кричить, так. Усе тіло кричить, уся свідомість. Так. Усе у тебе, так, це де знайти, їсти, де знайти. Просиш матері, просиш батька, просиш інших, але у них нема. Потім обов'язково наступає, і, власне, те, що ми бачили в основному в хроніці, це наступає така депресія, подавленість, аж до ступору, коли сидять безвольні люди. І вже нічого не роблять, коли, казалось би, логічно, ну кудись проривається через ті кордони, проривається кудись, виходь, тікай, щось роби. Наступає зовсім протилежна реакція. Абсолютне позбавлення якихось вольових зусиль. Вони наче застивають в своєму передчутті смерті. Єдине, що опиралося голоду – материнська любов. А мати то плакала, то йшла десь. Ну, те, що в хаті було, ходила поміняти на щось виміняти. А потім 33-го року весною, коли орали ті городи, то мені довелося бачити матір запряжену у плуг. Так. Багатий чоловік, не знаю, наскільки він багатий, але кілька жінок упряглися, і він ото управляв. Принесла мати так звані попенники. Це лобода, обкачана у висівки і щось таке на зразок борошна. Це вона принесла. Це така пожива була. І плакали. Як же вас, діти, порятувати? Дурні хохли, що ви галасуєте тут про свій голод? Довелося прочитати колись на одному з інтернетівських форумів. Яке ви маєте право звинувачувати когось? Ви, що гірші за тварин. Ви, які їли власних дітей. Все здобуття еволюції, те, що ми гордимося і кажемо, ми не просто гомо сапіенс, ми особистості. От особистість нівелюється до тваринного рівня. Коли інстинкт самозбереження заставляє поїдати і трупи померлих, або навіть добивати. Чорна зона пам'яті. Невитравна. Люди, що поїдають собі подібних, убивають на поживу дітей. Я не можу мати до них жодного стосунку. Не можу і не хочу навіть пробувати їх зрозуміти. Це не люди. Але ж були людьми. Та чи залишалися ними тоді, коли від фізичних мук і від страху мук майбутніх почали полювати на таких, як самі, переступивши страшне табу? Їх було небагато у порівнянні з тими, хто вмер, але не переступив. І що з того? Хто винен? Вони самі? Чи ті, хто допровадив цих нещасних до стану спраглого плоті звіра? Димит, пішли подивимося, бо там уже щось у мелашки та у тієї. У хаті щось труп і той. Прийшли, що не їх немає. Глянула вікно. Ой, чого він, а його Іван, свать того було. Чого Іван такий малий? Ну, ряднинкою ж накрито, та й каже, чого цей Іван такий малий? Вони взяли, вийняли шибку, зразу ж нахально не лізли в хату. Вийняли шибку, взяли там палкою, стягли ту ряднину. Коли да, вже ніг немає. Ну, із печі витягли уся вона хоту вже нарубане там той. Я точно не пам'ятаю його імені. Ну, мені здається, його звали Сергійко ніби. Так. Він жив недалеко від школи. Так. Його мати його з'їла.
І якимось чином, коли я хотів піти туди, де мама була у того багатого хазяїна, як ми його називали, орала, так, то мені довелося побачити, як міліція виносила казан великий навоза, він парував, так. А та жінка, як божевільна, кричала, ось так, руки підняті, кричала, вигукувала щось. То крик, історичний крик такий. Так. Звичайно, її цей міліціонер тягнув ось так за одежу, руки не міг її втримати. Вона не опухла, тому що вона щось їла. І, напевно, це не перша дитина. Так. Тому що в той час небезпечно було. Небезпечно було ходити по селу. Пізніше відчуття голоду починає слабнути. Зникає апетит, людина відчуває навіть певну бадьорість. Язик вкривається білим нальотом. Вдихаючи повітря, людина відчуває слабкий запах ацетону. Вигляд їжі вже не спричиняє виділення слини. Людина стає надто дратівливою, інколи не може спати, її переслідує головний біль. Але цей період пожвавлення нетривкий. Після нього приходять вістівники загибелі. Апатія, млявість, сонливість. Крапки над «і». Їх можна розставляти у власній свідомості. У свідомості свого племені. У свідомості тих, що мешкають у світі навколо нас. Спостерігаю. Певний інформаційний бум навколо теми Великого Голоду у річницю офіційно встановлено на підставі висновку експертів-істориків. З екранів лунає офіційна ж оцінка. Голодомор – геноцид. Заздалегідь спланована акція. Це ж саме з високої трибуни Об'єднаних Націй. Довгоочікувані слова. Небезпечні слова. Бо спонукають думати, що голод – виняткова справа ворогів, які ззовні. Це вони нас убивали, а не ми допомагали їм убивати себе. Чи міг, скажімо, комуніст залишатися українцем? Навіть кволі спроби таких, як Скрипник, Чубар, Петровський, балансувати, лише дратували кремлівську верхівку, а надто Сталіна. І питання стояло або-або. Або саботувати жорстоку хлібозаготівлю і перестати бути вождями, чи й взагалі перестати бути, або ж катувати свій народ. Вони не спромоглися на перше, і, на думку їх господаря, погано справлялися з другим. Бачите, яке йшло роздвоєння? Як економіст, я розумію, що робиться безглузда політика, яка заведе в тупік і може викликати все, що завгодно. І як я виконую, тому що мені сказано, тому що партія, а партія завжди права, щось таке аморфне. Раніше сказали, Бог мені звелів, Божу заповідь я виконую, тепер партія сказала, я партії не буду виконувати. Яка різниця? Да ніякої різниці. Абсолютно. Це, що ідея задавила особистість. Особистість говорить, навіть, можливо, пише, і в той час реально виконує. Повне роздвоєння. Ні в 1932-му, ні в 1933-му роках українська верхівка не змогла задовільнити вимоги у додаткових мільйонах тонн. Обережні натяки Косіора закінчилися усуненням його в тінь безкомпромісного товариша Постишева, який голоду бачити не хотів. Велика чистка тривала понад рік – з червня 1932-го до жовтня 1933-го. З посад полетіло 80% секретарів парторганізацій і 75% чиновників місцевих рад. Але те високе начальство приречений селянин навіть уявляв собі погано. Інша річ – безпосередні виконавці, горизвісні буксирні бригади, укомплектовані місцевими комнезамівцями та відрядженими з міст. Їх боялися. Чому? Всього 10 років від часу громадянської війни. Це просто пам'ять така жива була. І тому людина із зброєю була страшною все-таки. Звичайно, вони остерігалися гніву, остерігалися цієї неприязні, але вони чули за спиною силу державну, силу влади. Так. Крім того, очевидно, були інші органи у районному центрі загін міліції, який при потребі сюди ж приходив. Крім того, там тюрма у Базірці. Так. Тут відвезли туди, от, і пішов, і нема. От у чому річ. Страх людей, безумовно, страх був великий.
Мамо, ви ж скажіть, куди хліб ховали, як ви мені розказували? Був в Успенському врач дуже хороший, і він з моїм батьком був знайомий. Він знав, що таке буде горе, і він сказав, щоб хліб заховали. І у хаті строїли хату, і в чулані відступили, кирпичем заклали, а на чердаку дірку зробили. І туди сипали кукургозу, просо, пшеницю. А тоді вітиля, кирпичинка з наружі витягнуть, наточуть, брезентова рукавиця, молотком шинки наб'ють, наб'ють, мати в казані зваре. Уночі поїли, все порозкидали, поховали, замазали, просушили. Прийдуть, комін валяли, піч валяли. Знають, що є хліб, а немає. І так ми вижили, отак осталися ми живі. Реквізитори досить швидко дали собі раду з наївними селянськими схованками. Байдуже, про що йшлося – про мішки збіжжя чи останню жменю. Мати заховала у глечику, можливо, половина глечика пшениці. І заховала на комін. Тут була лежанка, ось так, біля печі. І надіялася вона так, що у куток на комін поставила цей глечик. І ось оці комнезами, після того всього, що ото вони витрусили, уже не було нічого. Вони походили по двору, щупали, рили ту землю. У нас, у сусідів фесюнів, так, у сусідів дерев'янків, де одну ямку викопали, так, потім іще в інших сусідів, так, прийшли до нас. І побачив глечик, а там що у вас? Так. Чи навіть не вас? А там що у тебе? Так. І він ногами на піл ступив, дістав глечик, там зерно. Висипали. Мати ридала. Каже, це для тієї малої дитини. Це останнє, на що я можу надіятися порятувати її. Це останнє. Мати ридала. Але він був безпощадний. Це у мене в пам'яті так зарізалося. Я до цього часу це з болем згадую. Чому вони це зробили? Невже в них душі не було? Невже вони не бачили отих дітей, що у хаті були? Ми ж були малими і худими, уже такими. Так, я вже починав пухнути. Сестричка худенька, а те дитятко, Віра, так, вона схудла до краю, бо в матері не було молока, не було чим її годувати. Грудь була пустою. Як залетіли, загребли і все. Із пазухи в дітей. Квасоньку витрушували, та кабак сушений. Забирали. Не люди були, хіба то люди. Слово «звірі» саме проситься на язик. Але без відповіді залишається питання, звідки взялося стільки садистів, що діставали насолоду від споглядання повільної смерті безборонних людей. Наука твердить, що якраз психічної патології у котів не було. Була зґвалтована комуністичною маячнею свідомість. Якщо його взяти клінічно видягнути і обдивитися так психологічно, нейрофізіологічно, психіатрично і сказати, перед нами хто? Масовий серійний вбивця, який бачив, що відбувається і далі це виконував? І будь-який психіатр скаже, ні, це здорова людина. Це здорова людина, але поговоріть з ним на соціально-психологічні теми, ви побачите, що він настільки запоморочений, він настільки забитий цими ідеями, що як особистість він розчинився. Прикро думати про те, що твій народ – отара безвільних овець, що покірно брила на заклання, не чинила жодного спротиву. Мусив бути спротив. Бо ж як нація, яку роками не вдавалося приборкати, і в якій вогонь війни жеврів ще роки після того, як кремлівські господарі констатували перемогу, могла здатися без бою? І спротив був. Люди бунтували. Цілі округи були охоплені голодними бунтами. Бійців НКВД не вистачало, щоб їх приборкати, тож залучали регулярні війська. Хоч як генерали просилися не примушувати, бо видовище голодної смерті деморалізує бійців. А що цей локальний спротив не переріс у справжню війну, що дивуватися? Попередня війна та репресії вивели назавжди з обігу чимало тих, хто здатен був очолити спротив.
Натомість дала шанс тим, хто міг пристосуватися. За будь-яку ціну. Такі речі, як Голодомор, інші речі, тоталітарне проживання в режимі закритості інформації, де були, щиро говорили тільки на кухнях, ми це знаємо, ці речі, вони привели до того, що появилося покоління соціальним нігілізмом. Я би його назвав так, синдром Йозефа К., головного героя Франца Кафки «Процес», який в кінці роману сам веде своїх конвоїрів на свою, щоб його казнили. В реальності закладена оця дійсно покора до будь-якої ситуації, до будь-чого. Можете уявити людей, яких вбивають масово, які не роблять ніяких кроків. Зміни в організмі тривають. Деякі з них з часом набувають незворотнього характеру. Атрофія м'язів, різка слабкість аж до повної нездатності самостійно рухатися, навряки. Людина пухне з голоду, але пошкоджені навряки перетворюються у незагоювані рани. Зниження температури тіла, інколи до 30 градусів за Цельсієм, зменшення розмірів серця, порушення дихальної функції. Далі – голодна кома або раптова смерть від будь-якого раптового навантаження. Пухлість була така, у мене ноги були, як валенки. Так. Живіт відвисився, так, як торба. Так. Почуття, відчуття батька, матері губилося. Тому що єдине, що в голові було, єдине, що весь час було на думці, знайти їсти. Їсти хотілося. Так хотілося їсти. І тому рука тягнулася до трави до якоїсь, до чогось такого, що можна з'їсти. Так. Навіть ремінь, який був у нас у господарстві, той ремінь поварили. Поварили все, що було ото від кінської збруї, це все пішло. Сусідська дівчинка, однокласниця Дуняша, Фесюн. Я бачив, як вона помирала страшенно. Весною це 43-33 року. На городі. Вона ще змогла на город піти і там упала. Вона що достала, яку траву, вона всю траву з'їла. Віз, фіра, підвода. Багато назв у нехитрого селянського транспорту. У 32-му на цій колісниці на подвір'я в'їхав жовтий князь – голод. Спочатку на неї вантажили забраний хліб. Потім тіла тих, у кого хліб вже вибрали. Так уїхала підвода і так викидала ніби свиней на цю підводу і вивозили на цвинтар. Ям закопали і все. А тоді по степу валялися. Сім'ї вимирали, везуть на підводі, руки, бо вони не захолоняли, їх не було жиру не було, не захолоняли. Ото такі, ручки отако висять, а воно головку схилило, яма викопана, одного сьогодні вкинули, завтра двох туди вкинули, із десяток вкинули, тоді загортають. Копати не було кому ям, негодящі вони були, зовсім люди негодящі. Було й таке, синок. Значить, двоє вмерло вже їх, а те лежало таке. На коней того на підводу, та й привезли. Та вкинули ж вони його, а не загортали, бо це ще буде кидати. А приїхали на другий день, привезли, а він щенята милупа. Ну його ж витягли, все одно ж він там мер. Бо його ж не було заживку. Вибір між життями твоїх близьких та іншими людськими життями. Він тяжкий. А інколи й відсутність вибору. Батько Ганни Костянтинівни не чатував на полі, де голодні односельці випорпували щойно посаджену картоплю. За те, що бараболя зійшла рідко, Костянтину Гончару дали 10 років. А жінці та дітям підписали смертний вирок, бо вже наступного дня комнезамівці забрали все їстивне. Ми єлі-єлі. До весни дожили, єлі-єлі. То
весною вже мій брат, це я, у мене ось рани на тому було відкривалися, пухла, а потім лопалося тіло. То ми вже так, то сфори шривали, то тут за селом колосні буряки здимувалися, то буряки ото виривали, ну, щоб отак перебивалися. Примха долі. А може розрахунок визискувачів? Треба ж комусь сіяти. Батька весною випустили. Він вертався, намагаючись не думати, що вертатися нікуди. І батько йшов з поїзда у 10:07 утра. То на дорогах люди лежали мертві, а є ще тіки-тіки. Ну він спитався, а як моя сім'я? Така тіки-тіки. Приходить батько, ну, подивися на раз. На наше життя привіз нам, помню, тульки і житного хліба. І сказав, оце нам на матір, сказав, ти в сундук замкни, одразу давай потрошку їм. О. Вона нам і дала потрошку того хліба і замкнула. А потім батько побув та й поїхав вже в городу 5. А ми із сестрою старшою, їй було 17 років. До того сундука там замок. Ми прямо розірвали б той замок, нам так з'їсти хоч. А багато ж нема. А потім мама один раз забула замкнути. А ця старша сестра полізла, увілась і вмерла. 17 років було. Якщо не можна дати біді ради, може варто втікти? Селяни масово посунули в райони, де реквізиція збіжжя була не такою жорстокою і де мали надію заробити або випрохати хоч якусь поживу. З сусідніх з Україною російських областей в центр полетіли розпачливі телеграми і шифрограми. Місцеве керівництво не знало, що робити з горами трупів і тисячами рухомих напівмертвяків. Доблесні органи знайшли вихід. Поставили кордонами спеціальні загони та пости. Потік біженців заблокували. Подалася втікати і родина Григорія Гуртового. Куди тікали? Туди до Дніпра. До Дніпра. Що там біля Дніпра? Ми теж туди втекли. Одної ночі батько появився у хаті, тому що переховувався. І вночі на возик, двоколісний возик, посадили мене і Марійку. Батько узяв сокиру з господарства, так, сокиру, рубель і вузлик всякого там ряднинку там, і якесь барахло, одяг. І вночі ми з села Корніївки ото втекли. Да, в селі боялися ночувати, тому що проїхали якийсь хутір чи то село, там нікого не було. Нікого не було. Зайшли у хату, вже почали вишні чи черешні червоніти. То не можна було дістати їх, у нас не було сили. Так, то у хаті на полу, тобто, де постіль була, лежала жінка мертва, розпухла, і на підлозі. На столі розсипана сіль, а піч іще тепла була, тому що мати казана, там казан стояв, мати казана того витягала, то там була зварена лобода. Іще тепла, тобто вони недавно померли, ще недавно вони варили. Чи були в охопленні голодом Україні люди, яких оминуло лихо? Були. У великих містах бачили голодну смерть. Тіла тих, хто попри збройні кордони навколо голодних сіл, таки прорвався до міста, щоб обміняти речі на щось істинне, прибирати не встигали. Місто в постаті чи то простого робітника, чи вчителя, лікаря, дрібного чиновника було змушене спостерігати за великим голодом. Для багатьох, та що там, для більшості, для киян, харків'ян, вінничан у першому, як то кажуть, поколінні, це означало, що десь в цей момент гинуть рідні та близькі. Оцей інстинкт самозбереження зашорував їх очі. Коли ти думаєш про себе і про своїх дітей, і тоді ти ще більше проймаєшся тією ідеєю, яку тобі підсовують як готову фабулу для того, щоб тобі спасти тебе від стресу. Сказати, так, ти бачиш, що вони страждають, але це робиться в ім'я. Міщухи вижили. Розпач і страх зруйнували останні їх зв'язки з власним корінням. Малої батьківщини більше не було. Лишалася велика, якій треба служити не лише за совість.
але й за страх. Страх ще ростиме. Попереду терор, який прибере останніх здатних дивитися правді у вічі. Страх перекажуть у спадок. Дітям, онукам, правнукам. Кажуть, що ті, хто народився з мого покоління і молодші за мене, вже не матимуть цього страху. Так кажуть. Цей страх за голод, він завжди є. Навіть коли аж ось і тепер, от посуха, так, кажуть, а можливий голод, так. От той голод 33-го року, та навіть той голод 21-22-го року, він так глибоко сидить у пам'яті людській, отого старшого покоління, якому зараз 80 під 90 років, вони його згадують, і в них оце почуття, пам'ять ота про той голод, вона і досі страшить. Так. Бо оце, як трошки посуха була, жара така узялася, хліб трошки припалився, і люди почали говорити так, а можливо й голод, а можливо так, а можливо й неврожай. Чи ми спадкоємці? Поть від поті тих, хто відбирав хліб. Важко уявити себе у ролі виконавця чогось схожого на хлібозаготівлю зразка 32-го року. Прийти до сусідів, нехай навіть незнайомих, і пограбувати, усвідомлюючи повну безкарність, маючи державну санкцію. Вислухати жіночий лемент, поглянути в перелякані очі дітей і забрати все. Фактично, розпочавши страту цих людей, довгу і страдницьку. А такі ходили молоді хлопчики, це в 33-му році. Йде і гляде, ну хто ж знав, що це така біда, то там за шпицем, чи на п'єцу горщику там ямку викопав і засиклав той горщик. То не палками залізними такого рубали, дивилися і гляділи, і все. Очевидці кажуть, четвертина забраного, згідно з директивою центру, належала заготівельникам. То може такою була ціна власного виживання? Чи зміг би я вирвати шматок в чужої дитини, щоб врятувати власну? Чи варто відповідати? А раптом відповідь буде ствердною. Чи маємо ми право виставляти оцінки нашим пращурам? А якщо так, то коли цей час настає? І хто може бути суддею? Я не бачу сенсу у тому, щоб вимагати у ворогів каяття, у друзів співчуття, а у цілого світу справедливості. Вороги не каятимуться і ніколи не визнають власної провини. Друзі на те й друзі, що розуміють тебе, не потребуючи агітації. А шукати у світу справедливості? Тоді цей цивілізований світ купував наше збіжжя, коли нас щодня вмирало 17 тисяч. І тис руку, яка продавала йому цей хліб. Дешевий хліб, ціна якому – людська смерть. Чи змінилося людство відтоді? Чи зараз воно не купує нафту за такою ж божевільною ціною? Чи, може, навчилося вирішувати суперечки в інший спосіб, ніж війна? Тепер ми знаємо, що та диявольська сила десь сиділа в Кремлі, десь накази оті, нелюдські накази давалися. Але чому, чому? Оце недавно у газеті я прочитав якийсь автор Вишневецький, так, який говорив про те, що, мовляв, голоду 1933 року практично не було. Якщо й були труднощі, то вони в ім'я побудови соціалізму. Ви знаєте, у мене в душі запекло, запекло. Так моя сестричка Вера то пішла на побудову соціалізму. Мій дідусь, кістки його пішли у фундамент соціалізму. Бабуся пішла у фундамент соціалізму. Мої однокласники, Дуняша сусідка, пішла у фундамент соціалізму. Що ж це воно таке? Як розуміти цей нелюдський, нелюдський той суспільний лад? То хто може бути суддею? Я, пересічний українець, що народився наприкінці 60-х і волею обставин не пізнав ані війни, ані голоду, ані репресій. Я можу судити своїх предків? Поставити крапку? Не знаю. Мій вирок собі буде суб'єктивним. Принаймні, доки не відчую, що той, хто вмер, це я. І той, хто убив, теж я.
І той, хто не втрутився і вижив, вимолюючи, щоб біда не прийшла до його крайньої хати, також я. Та чи не більше в моєму вироку сенсу, ніж в апеляції до когось іще? Нехай розсудять, хто ми. Найгероїчніші і найниціші. І той сірий натовп. Ми достойні ганебного стовпа. Але й геройського монумента також. Це було давно. На початку 30-х років 20-го століття. У краю, що спливав молоком та медом, вмерла людина. Вмерла від голоду.